гра тут її не пряма. Thank you.
скачуть на ліжечку п'ять мапенят, впало і забилось одненьке з малят. Дзвонить мама лікарю, лікар каже так: просто вгамуйте цих малих макак. Чотири! Четверо скаче на ліжку мавпенят, впало і забилось одненьке з малят. Дзвонить мама лікарю, лікар каже так: просто вгамуйте цих малих макак. Три! Скаче на ліжку троє мавпенят, впало і забилось одненьке з малят. Дзвонить мама лікарю, лікар каже так: просто вгамуйте цих малих макак. Два! Скаче на ліжку двоє мавпенят, впало і забилось одненьке з малят. Дзвонить мама лікарю, лікар каже так: просто вгамуйте цих малих макак. Один! Скаче на ліжечку одне з мавпенят, впало і забилось останнє з малят. Дзвонить мама лікарю, лікар каже так: просто вгамуйте цих малих макак. Нуль! Скаче на ліжечку нуль мавпенят, не впало й не забилось жодне із малят. Дзвонить мама лікарю, лікар каже так: знову хай на ліжку скаче.